Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про важливі події дня сьогоднішнього для України будемо говорити з гостем нашої студії. Це політолог Костянтин Батоський. Ще раз доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що ви прийшли. Глядачам нагадаю, що ви можете бути активними під час нашого ефіру. Якщо у вас є запитання до нашого гостя, телефонуйте, будь ласка, за номером, який бачите на екранах, +3 8073 419 41 58. Будемо раді вашим запитанням, будемо раді вас чути. Пане Костянтине, розпочну з інформації власне дня сьогоднішнього, яка буквально нещодавно з'явилася. Впродовж дня журналісти ми знали про те, що Національне агентство НАБУ проводить масштабні обшуки у Києві і ще двох областях. Йдеться про Одеську, йдеться про Миколаївську області. І вже пізніше з'явилася інформація, про це повідомляє видання «Думская», одеське видання, про те, що НАБУ затримало екс-директора адміністрації морських портів. І, власне, затримали його, тобто він екс-директор, який вже в 16-му році притягувався до відповідальності, і тоді його відпустили під заставу. Мало є інформації з цього приводу, та в Національному антикорупційному бюро поки що деталі особливо не повідомляють, але все ж таки маємо інформаційний привід, маємо такий прецедент. В контексті загалом роботи НАБУ і в контексті навіть заяв того ж Артема Ситника, до яких ми повернемося трішки пізніше. Чого можна далі чекати після цих затримань і наскільки, як їх оцінювати, з точки зору продуктивності НАБУ? Ну, я вважаю, що все, що робить НАБУ, це насправді все робиться в інтересах виборців, в інтересах нас з вами. Тому що в незалежності від того, потрапить до суду ці люди чи не потраплять, бо, звичайно, вони мають потрапити до суду, але наша судова система, вона слабка, ще недореформована і дуже корумпована. Тому поки що ми маємо бути задоволені тим, що кожного дня ми дізнаємось більше і більше інформації про людей. І це люди, як правило, дуже впливові, вони займають посади. І ми просто це маємо все знати і більше не підтримувати цих людей на виборах. Тобто от з цього боку діяльність НАБУ, вона вкрай ефективна і вкрай корисна для суспільства. І якщо говорити про НАБУ, зокрема про очільника Національного бюро, то я б хотіла зараз, аби ми почули його заяву, у нас є цитата, що він сказав з приводу антикорупційного суду, його створення, і пізніше продовжимо. Я неймовірно радий тим, що у нас вже є у парламенті законопроект про антикорупційний суд. Звичайно, що в цьому законі умисно створено низку норм, які спрямовані на те, щоб цей законопроект не зміг запрацювати на практиці. У відомстві є багато справ, які були передані до судів понад рік тому. Суди поступово знімають запобіжні заходи з підозрюваних чиновників і поновлюють їх на посадах. Окрім того, пан Ситник сьогодні розповів журналістам, зрештою неодноразово він вже про це говорив, сьогодні вкотре нагадав, що розслідування антикорупційними органами справи потихеньку гниють в українських судах, про те, що українські чиновники, вони, як то кажуть, крадуть, наче живуть останній день, не знаючи, скільки ще часу протримаються на посадах. І з приводу антикорупційного бюро... Люди є різні, одні крадуть, інші ні. Так, хтось краде, хтось не краде, власне, ті, за ким спостерігає НАБУ. І з приводу антикорупційного бюро, що насправді, за прогнозами пана Ситника, дуже мало людей будуть охочими стати, власне, суддями у антикорупційному бюро. Наскільки взагалі оці заяви пана Артема Ситника, які очолює такий важливий орган, як НАБУ, можуть бути таким демотиватором, коли він констатує цей факт і, насправді так виглядає, що виходу особливо і нема, бо до законопроекту про антикорупційний суд теж є дуже багато різних запитань, і він теж, по суті, може не вирішити проблему. Ну, я би так не інтерпретував би слова пана Ситника, тому що сам, ви пам'ятаєте, що НАБУ створювалося таким самим шляхом, як зараз створюється антикорупційний суд. Тобто навіщо потрібно було взагалі робити новий орган з розслідувань корупції та корупційної діяльності? Для того, щоб взяти нових людей, платити їм гідну зарплатню, захистити їх максимально від впливу, від корупції, від спокуси корупції, створити умови для роботи. І ми бачимо ефективність, ми бачимо, що цей підхід, він взагалі працює, він правильний.
В Україні є дуже багато амбітних людей, які можуть потрапити через відкриті конкурси, в яких прийме участь громадськість на посади судді корупційного суду. І ці люди знають, що, ну, слухайте, за ними стоїть суспільство, їм нема чого лякатись насправді, бо за ними стоять мільйони українців, які хочуть, щоб ця країна змінювалась. Тому мені здається, що зараз треба зосередитись громадянському суспільству взагалі на тому, щоб повплинути на той законопроект, який зараз ще лежить в парламенті, який має бути доопрацьований, враховуючи зауваження Венеціанської комісії, той президентський законопроект, я маю на увазі, який має розглянути парламент. Ось над цим документом треба працювати, щоб ми, як громадянське суспільство, захистили там свої інтереси, щоб у нас було право, в першу чергу, визначати, яка людина може стати антикорупційною суддєю, яка людина не може. І мені здається, що такий підхід, він спрацював в прикладі з НАБУ, він спрацює і зараз. Тобто тут нема такого нічого надзвичайного. Ну, власне, ви говорите про вплив громадянського суспільства, і на що дуже багато депутатів, зокрема від блоку Петра Порошенка, скажуть про те, що вимоги Венеційської комісії, зокрема МВФ і Світового банку щодо закону про антикорупційний суд, це є частково посяганням на наш державний суверенітет. І з іншого боку, ми минулого тижня почули один з таких прикладів посягання на наш державний суверенітет, який насправді тоді привітався нашою владою. Це, власне, заява Джо Байдена з його книги, коли він, власне, розповів про те, як він змусив, зокрема, і президента Петра Порошенка змінити генерального прокурора. На той час це був пан Шокін. Тобто ми бачимо два таких приклади, але десь в чомусь змінилося вже, напевно, ставлення України до авторитету, скажімо, наших міжнародних партнерів. Знаєте, ну, я не думаю, що чимось змінило ставлення. Україна просто дорослішає. Тобто ми ще молода держава, і чим більше, тим далі ми розуміємо, що життя – це взагалі важка штука, і наша доля є в наших руках. Тобто це просто ознака взросління. З іншого боку, народним депутатам можна порадити вивчати історію, тому що чомусь зовнішнє керування в умовах, коли країни по той чи іншої причини не могли справитись з собою, поставити себе на рейки розвитку, чомусь тоді Німеччина, Японія, взагалі післявоєнна Європа, яка знаходилась в умовах зовнішнього керування, от в них чогось все вийшло в кінці добре і нічого поганого тут не було. Тому моя порада просто шановним депутатам трошки читати більше книжок. Ви знаєте, у нас дуже погана статистика з читанням. Ось було соцопитування, згідно якого лише 51% українців читав більше, ніж одну книжку останнього року. Ось депутатам, мені здається, треба зосередитись на цій дуже важливої проблеми, дати власний приклад, подати громадянам читати книжки і перестати говорити про те, про що вони взагалі не мають жодного розуміння. Якщо у нас не вийшло за 26 років без зовнішнього керування, давайте хоч спробуємо зовнішнім керуванням. Мабуть, щось вийде. Бо дослухаємося, напевно, порад. Бо, власне, ці поради, зокрема, з наших міжнародних партнерів, наших фінансових донорів, воно стосується лише того, аби просто Україна була здатною повернути ті гроші, які, скажімо, взяла. Треба просто це сприймати як дзеркало, знаєте. Ми ж не ображаємось на власне бачення в дзеркалі. Тому... І, власне, з приводу порад, якщо говорити про минулотижневу зустріч президента України Порошенка з директором-упорядником МВФ Крістін Лагард, там, не знаю, чи порадами, в контексті порад, в форматі порад це звучало, можливо, навіть в форматі більш категоричному. І йдеться, знову ж таки, про речі, які Україна має зробити, зокрема, український парламент. Це все ж таки 9 місяців Валерія Гонтарєва у відпустці перебуває, все ж таки її звільнити і призначити нового керівника. Знову ж таки, йдеться про антикорупційний суд, про який ми вже згадали, йдеться про оновлення ЦВК, йдеться про відкритий ринок землі. І одним з останніх пунктів, поки
що не обов'язковим для швидкого виконання, але підвищення тарифів. І, власне, з поправкою того, що насправді цього можна було уникнути, але все ж таки доведеться це зробити, оскільки підняли мінімальну зарплату і так далі, і так далі. І в бюджеті дірка велика-велика. Порад насправді є дуже багато. На вашу думку, яка з них є першочерговою для виконання, враховуючи, що зараз тиждень, депутати мають плюс-мінус думати, лідери фракції і так далі, а вже з наступного тижня треба буде голосувати і вирішувати ці нагальні питання? Ви знаєте, вони не те, що нагайні, ми взагалі, тобто навіщо нам співпрацювати з МВФ та Світовим банком? Насправді ми не так залежні від них в грошовому відношенні, ми більш залежні в іміджовому питанні. Тобто, якщо ми співпрацюємо з МВФ, то Міжнародне інвестиційне співтовариство просто бачить, що ми нормальна країна. Це така ознака нормальності. Ми зараз, вся наша співпраця з МВФ, ми вже не вітально від них залежні в плані фінансів. І в тому числі і в бюджет. Бюджет у нас досить гарно збалансований. Він у нас зараз планується на 3 роки вперед, вже не на 1 рік, а на 3 роки. Тобто ми перейшли до таких стандартних європейських практик. Це добра ознака. І те, що від нас вимагають міжнародні партнери, бачите, це ж питання, вони майже не фінансового характеру. Це питання реформ. Тобто призначення створення антикорупційного суду, призначення голови Нацбанка – це політичне питання, більше, ніж економічне питання. Тому мені здається, що нема там великої різниці, коли саме це буде, там наступного тижню або наступного місяця. Головне – це не випасти з графіку співпраці з МВФ. Тобто ми з ними там маємо зустріч кожен квартал. От до цього, ось остання зустріч міністр фінансів провів, от він має цього року нового знов зустрітись, тобто він був в Давосі і бачив, звичайно, всіх цих чиновників, але він має поїхати потім в Америку. І там от робоча група працює вже і щось пообіцяти, щось зробити. Це така командна гра, це важка гра. Звичайно, держава, як бюрократична аморфна структура, завжди вона має спротив. Вона не хоче змінюватися, звичайно. Але от завдяки ось цьому тиску, і як зовнішньому, так і внутрішньому, все ж таки зміни можна впроваджувати. Мені здається, це позитивний момент, який нас дуже відрізняє від України, яку ми бачили, пам'ятаємо, ще 5 років тому, тому що тоді МВФ, щоб не казало, так, вплинути там на донецький уряд було просто неможливо принципово. На цей хоч можна якось впливати. Довго, важко, але потрохи воно змінюється. І, власне, якщо говорити про співпрацю з нашими міжнародними партнерами, то минулого тижня і, власне, сьогодні, як понеділок, там ми вже говоримо постфактум важливих подій, які відбулися того тижня. А відбулося 2 дуже важливих події, коли наші політики, наші дипломати, і бізнесмени, і експерти на міжнародних таких майданчиках мали багато розмов, прозвучало багато заяв. Я говорю про Міжнародний економічний форум в Давосі і засідання сесії ПАРЄ, знову ж таки. Ви теж, я так підозрюю, спостерігали, дивилися, слухали. На вашу думку, наскільки наші делегації, вони гідно представляли Україну і наскільки наші делегації тримають удар? І я говорю, зокрема, і про ПАРЄ. Чи, можливо, все ж таки вже, знаєте, оце проросійське лобі, воно зростає, а нашим, зокрема, і політикам, дипломатам важче тримати цей удар, а інколи їх ставлять, скажімо, в такі умови, коли неможливо не піти на поступки або принаймні на це закрити очі? Ми ж розуміємо, що у Росії, окрім тої зброї, з якої вона вбиває наших громадян на Донбасі, є зброя фінансова. І вони інвестують великі шалені гроші як в свою пропаганду, так і в корупцію західних політиків, і це вже майже не секрет. І більш того, мені здається, ви знаєте, що от ми всі так налякані там російським впливом, їх рівнем їх корупції. Справа в тому, що всі ці прийоми, політична корупція, фейкові новини, інформаційні провокації, вони одноразові. Тобто, якщо про них люди дізнаються, вони більше не працюють. Бо всі знають, що це просто такий метод шахрайства в інформаційну епоху. Зараз світ, він лише починає зрозуміти рівень і обсяг ось цього російського впливу. Бо обсяг його насправді глобальний. Росія впливає на майже усі міжнародні організації, вона грає на міжнародних майданчиках, але світ становиться таким резистентним до їх методів.
Тобто ми розуміємо, що, знаєте, коли там стає питання, чи маємо ми їм відповідати, також там інвестувати в пропаганду, займатися контрпропагандою, мені здається, що ми не маємо цього робити. Ми не можемо битись з неправдою, бо в цій битві просто програють усі. Ми маємо дати їм всі шанси, дати світу можливість, на жаль, що ми платимо за це своїм життям своїх громадян і своїми територіями, але ми даємо світу можливість зрозуміти рівень загроз, який несе сучасна Росія. І що стосується тої самої ПАРЕ, у нас от в Україні, знаєте, всі вважають, що там була прийнята резолюція, яка там щодо України містить там 13 пунктів, які от, там негативні дуже. Насправді це не так. Ця резолюція, по-перше, люди, які її годували, вони працювали в цьому комітеті роками. Вона повторює багато пунктів, які були там вперше написані в 2015 році, особливо що стосується там вимушених переселенців. Там це не знов-таки не імператив до України, це не вимоги, це поради. Але ніхто в українських медіа не зверняє увагу на те, що в тексті цієї резолюції перед порадами України йде набагато більший розділ про Росію, про її роль в цьому конфлікті. І мені здається, це ознака того, що нас чують, нас бачать, бо там прописано просто чорному по білому, що Росія агресор, що вона має прикласти зусилля для припинення вогню, що вони мають грати більш активну роль для імплементації Мінську, що вони мають дати дозвіл потенційним миротворцям не на лінію розмежування, а до державного кордону. Це все написано в той самій резолюції. І ми не маємо, тобто це дуже гарно, що ми таки обурені тим, що там написано про Україну, але для нас більш важливо це те, що там пишеться про Росію, бо цього разу про Росію там написано вдвічі більше, ніж в 2015 році, коли той самий комітет готував такий самий проект резолюції. А як тоді бути з тим, власне, що написано в резолюції, зокрема, вимоги до Росії, погоджуюся, що це плюс, але як тоді, чи не суперечить ймовірне, можливість повернення російської делегації скажімо, в ПАРЄ, чи не суперечить тому, що безпосередньо, скажімо, написано? Коли йдеться про ПАРЄ, і зрештою про це експерти говорять, і про те, що насправді ті внески, які мала би Росія платити, вони є життєво необхідними для існування цієї організації. І вже зараз, під час відкриття цієї зимової сесії, керівник цієї організації, він сказав про те, що насправді ми повинні, зараз я не зацитую, але ми насправді повинні усі країни-члени, і що насправді ця російська агресія і в Криму, на Донбасі, вона не є такою категоричною причиною для того, аби не повертати Росію. Не знаю. Ви знаєте, президента ПАРЄ звуть Торбьон Ягланд. Я мав честь зустріти його в Донецьку, коли я працював радником губернатора Тарути Сергія Олексійовича. Він приїжджав рятувати першу делегацію ОБСЄ, яку захопив Гіркін в Слов'янську. І я можу казати, що це представник старого покоління європейських політиків, саме покоління архітекторів Європейського Союзу. Ми просто перед тим, як їх давати емоційне якісь там судження, ми маємо їх зрозуміти цих людей. Ці люди, коли вони будували Європейський Союз, тобто це післявоєнне покоління, вони його будували на суттєво прагматичній заснові. Ми ж пам'ятаємо, що Європейський Союз почався з угод в торгівлі. Спочатку в торгівлі вугіллям, потім туди додалась сталь, потім вони створили спільний ринок, потім йшли таким довгим шляхом до того Європейського Союзу, який ми маємо зараз. Тобто весь їх політичний досвід їм каже про те, що шлях домовленостей та пошуку таких взаємовигідних активностей, контрактів, що може бути більш вигідніше, ніж спільний економічний інтерес, він призводить до політичних угод. Насправді в цьому є драма сучасного Європейського Союзу, тому що це покоління людей, воно, на мою думку, не спроможне сприймати ризики, які існують зараз. Тобто вони звикли домовлятися. І більш того, весь їх досвід їм підказує, що треба домовлятися. Тому ми просто маємо це сприймати дуже спокійно. Ми маємо казати, що ми розуміємо їх, що ми розуміємо логіку, яка стоїть за їх діями, що вони так звикли. Але
І далі от просто перелічити те, що ми знаємо про Росію, що ми вважаємо Росію агресором, загрозою європейської безпеки. І ось наші докази, і ось наш досвід. І взагалі ми випустили майже свою смертельну зброю в віді Олега Ляшка. От. До Пар'єми ще повернемося, але зараз маємо на зв'язку Єгора Соболєва, народного депутата від фракції об'єднання «Самопоміч» у парламенті. І, власне, перервемося для того, аби кілька слів поговорити з паном Єгором, якщо він нас чує. Пане Єгоре, вечір добрий, чи ви нас чуєте? Вітаю, так. Так, добрий вечір. Я би, власне, хотіла у вас, як народного депутата, з приводу планів на наступний тиждень для парламенту на порядку денному, принаймні так анонсується, є дуже багато важливих речей, зокрема, новий керівник Національного банку, зокрема, оновлення ЦВК і, знову ж таки, цей славнозвісний, багатостраждальний президентський законопроект про антикорупційний суд. Щодо цих 3 пунктів, ваші прогнози і чи, скажімо, наступного тижня парламент має здатність і має силу, можливість, власне, впоратися з цим, аби ці всі речі були проголосовані? Я думаю, що антикорупційний суд – це насправді кошмар для дуже багатьох членів парламенту і для самого президента. Він вніс цей законопроект тільки під тиском суспільства, де є і наша частинка. Ви знаєте, що ми вже більше 100 днів проводимо під Верховною Радою вуличну акцію тиску, щоб цей закон, зокрема, був ухвалений. Але я думаю, що багато народних депутатів вже розуміють, що назад дороги немає. І краще, щоб правосуддя, якого вимагає і українське суспільство, і наші ключові міжнародні партнери, щоб воно нарешті прийшло для топ-корупціонерів і до топ-корупціонерів. Тому я думаю, що наступного тижня є шанси зробити перший крок для цього. А з приводу нового очільника Національного банку України, бо вже зараз деякі народні депутати, прогнозуючи, що наступного тижня Валерія Гонтарєва звітуватиме у парламенті, говорять про те, що їм недостатньо буде лише звіту її, а вони вимагатимуть притягнення її до відповідальності. З приводу позиції «Самопоміч» у цьому контексті, що можете сказати? Власне кажучи, цей антикорупційний суд потрібний для того, щоб справи Національного банку, так само як справи уряду, справи про топ-корупцію були розглянуті, завершилися вироками. В нинішніх судах, де більше суддів самі є корумпованими, ці справи застрягають і рішення просто роками не виносяться. Я знаю, що антикорупційне бюро веде розслідування щодо великих зловживань у Національному банку, але, повторюся, нам потрібний суд, де це розслідування завершиться вироком. І ще про що ми згадували і в цій студії, власне, про що я на початку нашої розмови згадала, це оновлення складу Центральної виборчої комісії. Та вже є певний список, плюс-мінус затверджений для голосування у парламенті, окрім однієї кандидатури, бо має бути, наскільки я розумію, 15, а є 14. Наскільки, на вашу думку, цей список прозорий, коректний і справді допоможе забезпечити чесні вибори, і президентські, і парламентські у тому числі? Коли президент минулого разу представляв кандидатів на посади членів Центрвиборчкому, ми зустрічалися з кожним кандидатом, як фракція «Самопоміч», і до кількох людей в нас виникли великі запитання. Ми бачили, що в них немає ані натяку на незалежність і готовність по-чесному рахувати вибори. Я думаю, що так само ми маємо кожну кандидатуру обговорити і цього разу, перш ніж приймати рішення. Але багато що може бути і в торгах між тими політичними силами, які хочуть мати залежних членів Центрвиборчкому. Тому голосування може бути проведено за будь-якої погоди. Навіть якщо там будуть нечесні, непорядні, непринципові люди. Ми, звісно, тоді будемо голосувати проти, але
в парламенті для таких рішень вже не раз об'єднувалися Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Опозиційний блок, Радикальна партія. В них є голоси разом. Я вас почула, пане Ігоре. Дякую, що ви знайшли можливість до нашого ефіру долучитися. І будемо спостерігати за вашою роботою вже у сесійній залі парламенту наступного тижня. Єгор Соболєв, народний депутат України від фракції «Об'єднання «Самопоміч», був з нами наживо телефоном. Костянтин Батоцький, політолог, з нами наживо у цій студії. Пане Костянтине, якщо повертатися до пар'є, до того, що відбувалося минулого тижня, важливий момент хочу з вами обговорити. Та, що, власне, відбулося голосування щодо резолюції про гуманітарні наслідки війни в Україні. Важлива резолюція, але вже зараз багато хто почав говорити про те, що на міжнародному рівні в контексті цього вже відбулася начебто критика цього, знову ж таки, багатостраждального закону про реінтеграцію Донбасу. І яким чином начебто міжнародна спільнота розкритикувала частково цей законопроект, коли проголосували цю резолюцію з поправкою народного депутата Верховної Ради від опозиційного блоку пана Новинського. І, власне, поправка стосується про те, що необхідно переглянути закон щодо реінтеграції, аби він базувався на мінських домовленостях. Чи справді це, власне, є вже така критика цього законопроекту? І наскільки важливо, аби в цьому законопроекті була згадка про мінські домовленості? Ви знаєте, давайте спочатку. Резолюція ПАРЕ – це не ультиматум, це рекомендації. Ми не маємо нічого робити, якщо на те є наша воля. Що роблять? В чому сенс існування міжнародних організацій? Міжнародні організації фіксують порушення прав людини, якихось фундаментальних речей і пишуть про це звіти. На них не можна ображатись, не можна вважати, що вони якісь там спеціально проти нас спрямовані. Це все одне, що ображатись на лічильник електроенергії за споживання світла. Ми маємо почути цих людей і зрозуміти, чому вони саме турбуються, що їх насправді турбує і чи ми вирішили всі ці проблеми, на які вони звертають нашу увагу. Мінські домовленості, насправді, тобто, що зробив пан Новинський? Він відпрацював роботу, яку йому дають в ФСБ Росії. Бо це цілково проросійська людина, це громадянин Росії, який отримав українське громадянство з рук Віктора Януковича. Це не проукраїнська людина. Я не вважаю навіть цікавим коментувати, що він там робить. І людина працює на роботі. Він один щось там гавкнув на парламентській асамблеї. Навіть не що він робить, а про те, що його цю поправку врахували, власне, про це йдеться. Наскільки на це варто зважати? І наскільки це важливо? Взагалі на це зважати жодної уваги, це не важливо, бо в кулуарах дипломатії всі розуміють, що мінський процес вичерпано, що цей майданчик неефективний, він не працює, але це поки ще єдиний майданчик, на якому ведуться перемовини. І поки не буде знайдена йому альтернатива, цей майданчик буде надалі працювати. І це знов-таки не якась спеціальна ситуація. Нагадаю, наприклад, що перед остаточними дейтонськими угодами, які закінчили війну в Югославії, було, от ми зараз на Мінську-2, а у них це був Дейтон-10. Тобто до цього було насправді багато раундів перемовин перед тим, як та війна була закінчена. Те ж саме і тут. Не треба боятися, що Мінськ, от зараз Мінськ-2, він закінчить. Так, Мінськ-2 закінчиться, а далі буде щось нове. Але поки щось нове не з'явилось, Мінськ-2, він існує. Тому, правда, що там Новинський робить, це взагалі не цікаво. А ПАРЕ, так, він депутат, підняв руку. Це ж бюрократія, вона просто так працює. Його зауваження внесли до протоколу. Окей. Добре, тобто ми ж всі зрозуміємо, що це московський агент, який просто працює на роботі і відпрацьовує свої гроші перед кураторами з Кремля. І маємо хвилину, аби ви про Мінськ згадали, і я згадала. Багато звучить таких заяв і пропозицій про те, що можливо перенести Мінськ з Білорусі, скажімо, в іншу країну, в Казахстан, наприклад, чи ще кудись. Чи бачите ви в тому сенс, і чи взагалі варто про це говорити, про перенесення майданчика? Ми ж знаємо, що від перемени місця сума не змінюється, тому справа не в місці. Хоч, звичайно, Білорусія, а тим більше Казахстан – це країни, які входять разом з Росією в
як це воно, євроазійське економічне щось там. Співтовариство, Тобто це союз. союзне якесь государство. Ми розуміємо, що їх спецслужби один з іншим співпрацюємо. Ми знаємо, як в Білорусі ловлять українських активістів. Ми знаємо, що українські громадяни не відчувають себе в безпеці в Білорусі, то тим більше Я переносення цього в Казахстан не буде мати жодного ефекту. Я почула. Спасибі вам за цю таку продуктивну розмову. Дякую, що ви Дякую. до нас прийшли. Костянтин Батоцький, політолог, був гостем нашої студії. Дякую, що ви з нами були теж під час цього ефіру. І залишайтеся з АТR і надалі.